початку повномасштабного російського вторгнення Вадим Кадиров воює в Хмельницькій бригаді територіальної оборони. Військовий – це людина, яка вона закрила очі, але вона не спить. Мати українка, батько казанський татарин, розповідає Вадим. Каже, звідси таке прізвище. Чоловік вважає себе українцем. Всі кажуть, що от це чеченське. Це взагалі східна фамілія. Дуже багато є таджиків, узбеків, киргізів з такими фаміліями, татари з фамілією Кадиров. Це азіатська фамілія. Оце так само, як типу, російська Іванов. У мене це з кров'ю, можна сказати, матері воно зайшло. Це і мова, і це все, тобто, і культура українська. Тобто ми себе вважаємо, от я, брат, ми себе вважаємо українцями. З Майданом разом з побратимами хотів поїхати в Крим, говорить Вадим Кадиров. Розсудливість перемогла, тому що що ми могли зробити беззбройні проти збройних формувань Російської Федерації. Потім почалися відбуватися события на Донбасі, і вже почалося створювання добровольчих батальйонів. І от добровольчий батальйон був створений «Київ-2», в який я зразу, можна сказати. За словами Вадима Кадирова, довелося побувати по всій лінії зіткнення у Донецькій, Луганській областях. Ми були і в Гірському, ці всі міста, які зараз вже захоплені, і в Попасні, і звільняли Дебальцево, потім перейшли на Луганську область, це було Чернухино. Як мене колись спиталися, каже, де ти був на Донбасі, я сказав, краще спитатися, де я не був. Найважче переживати втрати побратимів, розповідає Вадим Кадиров. Все інше – рутина. Побратим, позивний в нього був 17-й, Сережа. І ми утром ще пили з ним каву, ділили ту шоколадку на капоті, і тут вони їдуть на виїзд. І тут буквально там час, година пройшла, і все, Сережа загинув. І це дуже тяжко, оце тяжко осознавати. У квітні місяці побули за села Довгенькі. Підрозділ Вадима, розповідає боєць, змінив 95-ту десантно-штурмову бригаду. Тоді батальйон тероборони набув першого бойового досвіду, говорить Вадим Кадиров. Батальйон зараз вже збився, вже превратився, не превратився, а зробився єдиним цілим організмом, а не так, як ми тоді заходили. В квітні місяці. Тобто люди різношерстні, там у нас були і адвокати, і програмісти. Гусаровка, Нова Гусаровка, Щуровка. В тих боях, батальйон приймав участь в боях по звільненню міста Балаклея. У стрілецьких ротах втрати були найбільшими, каже Вадим. Ми займали лінію від села Довгенько до села Богородичне. Тобто і в нас там були в стрілецьких ротах самі великі втрати. Втрати були не із-за того, що люди були не готові, я так скажу. На той момент противник був сильніший. Вадим розповідає, усі, кого брали в полон, зомбовані пропагандою. Це одвічна боротьба українського народу з цією ордою. І ми їх брали полонених в полон і спілкувалися з ними. Там настільки та пропаганда, там настільки ті мозги закручені, що вони не мають поняття, взагалі, що робиться в світі. За словами Вадима Кадирова, після лікування у військовому шпиталі повернеться у свій підрозділ, що воює на південному напрямку. Каже, воює разом з рідним братом 45-річним Романом Кадировим. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному. Хмельницький.